Упродовж 3 днів – із 30 жовтня по 1 листопада – у Міжнародному виставковому центрі, що в Києві, проходила найбільш авторитетна подія світової та вітчизняної агроіндустрії – 12-та міжнародна виставка сільськогосподарської техніки та обладнання «Інтерагро-2018». Організатором виступила компанія «Київський міжнародний контрактовий ярмарок» за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України, Німецької асоціації виробників сільськогосподарської техніки VDMA, Національного агентства з підтримки французької економіки «Бізнес Франс». Починаючи з 2014 року, агротехнічна виставка проходить раз у 2 роки та є законодавцем аграрних трендів на ринку України. Тільки тут можна ознайомитися з широким асортиментом сільськогосподарської техніки і обладнання від вітчизняних та зарубіжних виробників, налагодити партнерські зв'язки, ділові контакти і оцінити конкурентні переваги. Цього року на відвідувачів «Інтерагро» чекав справжній бум інноваційних рішень. Презентація тисячі брендів від понад 300 компаній-експонентів із 14 країн. Національні експозиції Німеччини, Франції та колективна Китаю. Просто вражаючий асортимент великогабаритної сільськогосподарської техніки, обладнання та компонентів. Трактори, комбайни, ґрунтообробна техніка, оприскувачі, елеватори і зерносховища, запчастини і комплектуючі, агрохімія, зернове господарство, точне землеробство, біоенергетика та інше суміжне приладдя і технології. 30 тисяч квадратних метрів експозиційної площі. 18 тисяч професійних відвідувачів. Масштабну експозиційну частину доповнила насичена бізнес-програма. 30 унікальних заходів за участю провідних міжнародних та вітчизняних експертів сільськогосподарської галузі. Це відкритий діалог між техновиробниками і представниками агробізнесу. Ще 2 характерні родзинки виставки – День Франції в Україні та День Німеччини. Серед поважних гостей заходу – керівники міністерств і відомств, посли, торговельні радники, представники бізнесових структур. Тож головна подія цієї осені – «Інтерагро-2018» – пройшла на найвищому рівні, згуртувавши у своєму колі аграріїв усієї України. До зустрічі 19-21 лютого 2019 року в Міжнародному виставковому центрі на міжнародних агропромислових виставках «Зернові технології», «Агро-Енімал Шоу», «Фрукти, овочі, логістика», які об'єднують фахівців у галузях зернового господарства, тваринництва, птахівництва та плодово-овочевої галузі.